я спілкуюсь. Мене... Ох, друзі, а що це відбувається? Ось вам і трансфер Вишнівський. Яка без помилок, два матчі вони вже зіграли і йдуть на перші сходинці. Як? Да, щось потравити, щось комусь розказати, тому якщо що питайте, Анатолій Бондаренко і одразу на заміну. Ну, всі сили вичерпав. Один раз вийшов на поле, ударив і все. Цей рахунок. Каса. Все ж таки віддав передачу, Внаровський тягне далі. Це м'яч Внаровський, і тут вже забрав Міснякін. Ой-ой, як розгортається зараз, класно, Павленко, але на першому місці закріпився СД. Ось зараз вони програють, тим часом Анишко направо віддає на Внаровського. Оце змога зараз для Внаровського. Він її використовує і робить рахунок 1-1, друзі. Нишко відпускає зовсім м'яч, Щельце наліво, далі Блейчик, класно на Бондаренка, але Анатолій не встигає, перехоплення Щельце! Пущеного Внаровський, дальній постріл, Блейчик на підхопленні, знову Внаровський, знову Блейчик. Блейчик, ні, не прокидає він зараз підгорного і... Ну, Сумбура, багато Сумбура в центрі поля, ніхто не зачепиться, тут сам пішов. Влад! Влад! Хоч і не було нікого, але все ж таки м'яч вибиває. Микола Задаченко. Да, хвилина. Хвилина чисто. Ой-ой-ой-ой-ой! Це що відбувається, Анишко? Стоп-стоп-стоп-стоп! Сережа! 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 Стоп! Так, Кубловацький не отримав жовту картку, ну тому що я тут з такого кута не... Ой-ой-ой, друзі, білго... І на цьому все, друзі. Не втримали білгородці свій матч, не втримали білгородці свій рахунок. Колектив СД